Розділ чотирнадцятий. За ніч ми перетягли урвара через підземелля, власне, перетяг його юнатан, він проніс урвара крізь пекло, інакше не назвеш нашу дорогу. Мені ледве вистачало сили тягтися самому. Він утік, він утік, закричали тенгілові слуги. А коли замовкли, ми принишкли, чекаючи погоні. Та вони не погналися за нами. Тенгілові люди були боягузи. Вони нападали на своїх ворогів тільки гуртом. Жоден з них не зважився перший полізти у вузький хід де на нього чекав невідомо хто. Досі ще ніхто не тікав з печери катли, і мені було цікаво, як вони тепер виправдаються перед тенгілом. Це їхній клопіт, сказав юнатан, а в нас і свого більше, ніж треба. Поки ми не пролізли до кінця той вузький хід, ми не зважилися зупинитися і відпочити. А відпочити треба було задля урвара. Юнатан дав йому з кислого козячого молока і розмоклого хліба, і урвар сказав Ніколи я ще не їв нічого смачнішого. Потім юнатан довго розминав і розтирав йому ноги, щоб вони не були такі задерев'янілі. І урвар трохи ожив, хоч міг ще тільки лізти рачки. Юнатан розповів йому, яка в нас буде тяжка дорога, і спитав, чи не спробує йти далі цієї таки ночі. Так, неодмінно, відповів урвар, якщо доведеться, то я рачкуватиму до самої Шепшинової долини. Я не хочу лежати тут і чекати, поки тангілові гончаки, виючи, поженуться за нами підземними переходами. Вже з цього видно було. Що він за людина? Не зломлений в'язень, а бунтівник і борець за волю. Коли я побачив при світлі ліхтаря урварові очі, то зрозумів, чого Тенгіл боявся його, хоч який він був кволий, а в ньому горів внутрішній вогонь, і тільки завдяки тому вогневі він витримав таку пекельну ніч. Бо ващої ночі. Ніколи не було і не буде на світі. Вона була довга, як вічність, і сповнена жаху. Та коли втома доходить до краю, стає вже до всього байдуже, навіть до гончаків. А вже ж ми чули, як вони гналися за нами, виючи і гавкаючи. Але у мене вже не було сили боятися. До того ж. Вони скоро стихли, навіть гончаки не зважилися заглиблюватися в підземелля. Довго, довго плазували і лізли ми з нього, а коли нарешті опинилися назовні, біля гріма і ф'ялара, подряпані, закривавлені і мокрі, то побачили, що ніч скінчилась, і почався ранок. Урвар простяг руки. Він хотів обняти землю, небо, все, що угледів навколо, проте руки в нього опали, і він заснув. Ми всі троє опустилися на землю і нічого більше не бачили і не чули майже до вечора. Аж тоді я прокинувся, Збудив мене фіалар. Він ткнувся м'якими губами, просто мені в обличчя. Мабуть, подумав, що я занадто довго сплю. Юнатан теж вже прокинувся. Нам треба виїхати з карманяки до смерку, сказав він, бо потім не знайдемо дороги. Він збудив урвара, а коли той прокинувся, сів, оглянувся навколо. І збагнув, що він вже не в печері катли. На очах у нього виступили сльози. Вільний, пробурмотів він. Вільний. Тоді схопив Юнатана за руки і довго стискав їх. Ти повернув мені життя і волю. Він подякував і мені, хоч я майже нічого не зробив, а тільки плутався під ногами. Мабуть, Урвар почував те саме, що я, коли звільнився від своєї хвороби і опинився у вишневій долині. Я від щирого серця побажав йому також добратися до своєї шепшинової долини живим і вільним. Але нам іще було далеко до неї ми й досі були в горах Карманяки, де шастали Тенгілові слуги. І шукали урвара. Нам просто пощастило, що вони не натрапили на нашу ущелину, поки ми спали. Ми сиділи на краю ущелини і доїдали останні крихти хліба. І урвар час від часу проказував Невже я живий, невже я живий і вільний, адже з усіх в'язнів печери тільки він залишився живий решту. Одного по одному віддали катлі. Але Тенгіл цього не прогавить, сказав він. Повірте, печера катли недовго буде порожня. В нього знову виступили на очах сльози. О моя рідна земле, чи довго ти ще стогнатимеш під гнітом Тенгіла? Йому кортіло дізнатись, що сталося в нангіяльських долинах. Поки він сидів у в'язниці. І Йонатан розповів йому про все, навіть про Йоссі. Коли Урвар почув, що це через Йоссі він стільки мучився в печері катли, мені здалося, що він зараз помре. Минула довга хвилина, поки він заспокоївся і сказав Моє життя нічого не важить. Але те, що Йоссі зробив шепшиновій долині, не можна ні вибачити, ні забути. Чи ми йому вибачимо, чи ні, а Йоссі, мабуть, уже дістав своє, сказав юнатан. Ти більше ніколи його не побачиш. Та урвар ніби знавіснів він так заквапився в долину, неначе цього таки вечора хотів розпочати визвольну боротьбу. І проклинав свої кволі ноги. Він раз по раз силкувався встати, і нарешті йому пощастило підвестись і встояти. Він так зрадів і запишався, немов домігся, хто знає якого успіху, а сам стояв і хитався, ніби й не знав, у який бік упасти. Урваре, сказав юнатан. Видно здалеку, що ти втік з печери катли. Це була правда. Ми всі троє були закривавлені і брудні, але урвар найдужче. Тіло його прикривало якесь дрантя, а обличчя майже не видно було, так воно заросло. Тільки світилися очі, в яких палав вогонь. По дну нашої ущелини протікав струмок, і ми змили з себе бруд і кров. Я кілька разів занурював обличчя в холодну воду. Так мені було приємно. Я ніби змивав із себе всі жахи ненависної печери. Потім урвар попросив у мене ножа, підрізав собі бороду і чуба і став уже не такий схожий на в'язня, що втік із печери. Юнатан витяг зі своєї торби шолом і плащ тенгілового вояка, які допомогли йому виїхати з Шепшинової долини. На, урваре, надягни на себе, сказав він. Може, тенгілові слуги, якщо побачать нас, подумають, що ти теж один із них і ведеш кудись двох в'язнів. Урвар надяг на себе шолом та плащ, хоч неохоче. Це я вперше і востаннє надягаю цю погань, сказав він. Від неї тхне гнітом і жорстокістю. Нехай тхне чим хоче, аби тільки вона допомогла тобі добратися додому, заперечив юнатан. Більше не можна було гаяти ні хвилини. Лишалися години зо дві до заходу сонця, а як у горах стемніє, ми не проїдемо небезпечними стежками карманяки. Юнатан був стурбований. Він знав, що нас чекає. Я чув, як він сказав Урварові Мені здається, що найближчі дві години вирішать долю шепшенової долини. Ти зможеш утриматися на коні так довго? Зможу. Відповів Урвар Хоч би й десять. Юнатан підвів Фієлара і допоміг Урварові сісти на нього. І Урвар відразу став інший, ніби виріс у сідлі і набрався сили, бо він також був з відважних і дужих, як юнатан. Тільки я не мав ні крихти мужності. Та коли ми сіли на коня, і я обхопив юната на руками і притулився лобом до його спини, мені здалося, ніби в мене переливається трохи його сили, і я перестав так боятися. Хоч усе таки подумав було б добре, коли б нам не довелось раз по раз випробовувати свою силу і відвагу, чи ми ще колись житимемо так? як спершу жили у вишневій долині. Нарешті ми вирушили в дорогу. Поїхали ми в західному напрямку, бо там був міст через прірву. В горах карманяки було багато втоптаних і покручених стежок. Ніхто, крім Юнатана, не міг знайти в тому плетеві ту, що треба. Але він якимось дивом угадував, куди їхати, і це було для нас велике щастя. Я пильно озирався навколо, чи немає десь тенгілових вояків, аж у мене в очах пекло, але нікого не бачив, тільки урвара, що їхав позад нас у шоломі і чорному плащі. Я здригався щоразу, коли обертався і бачив його. Так я боявся шоломів і всіх, хто їх носив. Ми довго їхали без пригод. Скрізь було тихо, мирно і гарно. Оце й є те, що зовуть тихим вечором у горах, подумав я, якби він і справді був такий бо з цієї тиші і спокою може зненацька вигулькнути хто завгодно. Нас не полишало неприємне напруження, навіть юнатана, він сторожко озирався навколо. Аби лиш ми переїхали через міст, сказав він, тоді найгірше лишиться позаду. А скільки ще туди їхати? спитав я. З півгодини, якщо все буде гаразд. Відповів він, і тієї миті ми їх побачили. Загін тенгілових вояків, шість списоносців на чорних конях. Вони з'явилися там, де стежка огинала гору, і їхали просто на нас. Тепер або життя, або смерть. сказав юнатан. Урваре вперед. Урвар швидко порівнявся з нами, і юнатан кинув йому вуздечку, уздечку, щоб ми більше скидалися на в'язнів. Вояки ще не помітили нас, але тікати було запізно. Та й куди втечеш? Залишалося єдине просто їхати далі і сподіватися, що урварів шолом і плащ обдурять їх. Живим я їм не дамся сказав Урвар, хочу, щоб ти це знав юната не лев'яче серце. Ми якомога спокійніше їхали назустріч своїм ворогам, під'їздили до них дедалі ближче. В мене мороз ішов по спині, і я встиг подумати, що коли нас мають спіймати, то краще були б уже спіймали в печері катли. Щоб ми даремне не мучились таку довгу ніч. Ось ми й зустрілись. Вояки притримали коней, щоб легше було розминутись на вузькій стежці. На чолі загону їхав наш знайомий Перк. Проте Перк навіть не глянув на нас. Він дивився тільки на урвара. І коли вони розминалися, спитав ти не чув? Його ще не знайшли? Ні, не чув, відповів Урвар. А ти звідки їдеш? спитав Перк. Везу двох в'язнів. Відповів Урвар. Ми поїхали далі, швидко, але так, щоб не впадало в око. Хрущику, обережно поверни голову і поглянь, що вони роблять, сказав Юнатан. Я повернув голову і відповів. Поїхали. Слава Богу. зрадів юнатан. Але радіти було рано, бо тепер я побачив, що вони зупинили коней і дивляться нам вслід. Починають додумуватися, сказав юнатан. І то, мабуть, була правда, бо перк гукнув Гей, ти, зупинися, чуєш? Я хочу пильніше приглянутись до тебе і до твоїх в'язнів. Урвар зціпив зуби. Швидше, юнатане, бо пропадемо. гукнув він. І ми погнали коней. Тоді Перк повернув загін, і вони помчали за нами так швидко, що кінські гриви замайоріли на вітрі. Ну, гріме, покажи, що ти вмієш, сказав юнатан. І ти, ф'яларе, також. Подумав я і пошкодував, що сам не їду на ньому. Ніхто не мав кращих коней за гріма і ф'ялара. Ох, як вони летіли стежкою. Тепер вони знали, що йдеться про життя або смерть. За нами мчали переслідувачі. Ту під коней то наближався, то віддалявся, але не стихав. Бо перк знав, за ким він женеться, а такої здобичі не хотів би випустити жоден Тенгілів вояк. Було б і з чим з'явитися в замок свого володаря. Коли ми мчали через міст, вони наступали нам на п'яти. Просвистіло кілька списів, але жоден не зачепив нас. Тепер ми були на боці на і найгірше, сказав юнатан, залишилося позаду. Та цього не видно було. Навпаки, гонитва тривала далі вздовж річки. Берегом в'юнилася стежка, що вела до шепшинової долини, і ми звернули на неї. Цією стежкою ми спускалися іншого літнього вечора, неначе тисячу років тому. Смеркалося. І ми з юнатаном поволі їхали, шукаючи місця на багаття та ніч ліг. Так і треба їхати вздовж річки, а не як тепер, що коні мало не падали з поспіху. Найшвидше мчав урвар адже він тепер їхав додому в Шепшинову долину. Юнатан не встигав за ним. І перк їхав швидше за нас. Я спершу не зрозумів чому, а потім збагнув через мене не було меткішого вершника за юнатана. Ніхто не зміг би його наздогнати, якби він був на коні сам. Але юнатанові доводилось весь час думати про мене, і це йому заважало. Юнатан сказав. Що від цієї їзди залежить доля шепшинової долини, а успіх цієї їзди залежав від мене, хоч як це було страшно. Я все більше переконувався, що вона скінчиться погано. Щоразу, коли я обертав голову і дивився назад, чорні шоломи виявлялися трохи ближче. Часом вони ховалися за горою. Або за якимось деревом, та потім неодмінно з'являлися знову все ближче і ближче. Юнатан знав не гірше за мене, що ми не зможемо врятуватися, вдвох не зможемо. Юнатанові конче треба було втекти від переслідувачів. Я не міг допустити, щоб через мене його спіймали, тому мовив. Юнатане, тепер зроби так, як я скажу. Скинь мене за поворотом, коли їм не видно буде, і доганяй урвара. Юнатана вразили мої слова, але не так, як мене самого. Ти справді не боїшся лишитись? спитав він. Боюсь, але хочу зважитись, відповів я. Любий, мужній хрущику, сказав він, я повернуся і заберу тебе. Проведу Урвара в безпечне місце до Матіаса, і негайно приїду по тебе. Обіцяєш? спитав я. А як же? Хіба ти не віриш? Коли ми опинилися біля тієї верби, з якої купались, я сказав Я сховаюся на нашому дереві. Більше я нічого не встиг сказати, бо ми саме заїхали за гору. І юнатан притримав коня, щоб я сповз із нього додолу. Потім помчав далі. А я швидко відкотився в бік у заглибину і принишк там. Я чув, як повз мене прогупали коні переслідувачів. На мить я побачив перкове обличчя. Він вищерив зуби, неначе хотів укусити когось. І такому звірові юнатан урятував життя. А юнатан уже догнав Урвара. Я побачив, як вони разом зникли за поворотом і зрадів Тепер їдь собі, Перку, мчи голубе на зламану голову. Урвара і юната ти більше не побачиш. Я полежав у заглибані, поки Перк та його загін. Також зникли за поворотом, тоді спустився берегом до річки і виліз на вербу. Як приємно було сховатись у зеленій кроні, бо я таки втомився. Недалеко від верби прибився до берега якийсь човен. Мабуть, відв'язався десь вище по течії, бо тут він був не прив'язаний. Тепер хтось напевне побивається, що в нього пропав човен. Подумав я. Так я сидів, знічев я роздивлявся навколо і згадував про все, що сталося цього дня. Я дивився на ревучий чорторий у річці і на перкову скелю. Нехай би той негідник був там застряг. Подумав я гора катли по той бік річки. І як тільки люди можуть замикати інших людей у такі страшні печери? Згадав я й урвара з юнатаном і так палко побажав, щоб вони щасливо добралися до нашого підземного ходу, перше ніж їх наздожене перк, що мені аж у грудях защеміло. Цікаво, що скаже Матіас? Коли побачить урвара в сховку, мабуть, зрадіє. Про все це я думав, сидячи на вербі. Та ось почало смеркатися. І аж тепер я похопився, що, мабуть, мені доведеться просидіти тут цілу ніч, адже юната не встигне вернутись до темряви. Мені стало не так затишно на своїй вербі. І чим дужче темніло, тим більше посідав мене страх. Я почував себе самітним і нещасним. Та раптом я побачив вище на березі жінку, верхи на коні. То була Софія. Справді, то була вона. Я ніколи ще так не радів, що бачу її, як зрадів тепер. Софіє. Гукнув я. Софія, я тут. Я стрибнув з верби і замахав руками. Але вона не зразу зрозуміла, що це насправді я, бо не сподівалася мене тут зустріти. Невже, Карл? вражено вигукнула вона. Звідки ти тут узявся? А де юнатан? Стривай, ми спустимось до тебе, однаково треба напоїти коней. Тепер я побачив позад неї двох чоловіків, також верхи. Першого я впізнав то був Губерт, а другий їхав трохи позаду, і його добре не видно було. Та ось він теж під'їхав ближче, і я побачив його. То був Йоссі. Але ж то не міг бути Йоссі. Мені здавалося, що я збожеволів або заснув і бачу сон. Софія не могла приїхати з Йосі. Де тут помилка? Чи Софія також збожеволіла? Чи мені тільки приснилося, що Йосі зрадник? Ні. Ні, не приснилося. Він так і зрадник. І мені не снилося, що він тут. Що зараз буде? Рятуйте. Що зараз буде? Йості наближався до річки і ще здалеку гукнув Кого ми зустріли, нашого Карла Лев'яче Серце? Вони всі троє під'їхали до річки. Я тихо стояв біля води і чекав на них з однією думкою Що зараз буде? Вони позлазили з коней. Софія відразу підбігла і пригорнула мене. Вона була рада, очі в неї блищали. Що, знов виїхав пополювати на вовків? засміявся Губерт А я стояв, наче скам'янілий, і тільки дивився на них. Куди ви їдете? Врешті спромігся я запитати. Йосі хоче показати нам, де найлегше перебратися через мур, відповіла Софія. Коли почнеться боротьба, нам треба знати це. А вже ж треба, втрутився Йосі. Ми повинні мати чіткий план, перше ніж напасти. У мені закипіла лють. Так, принаймні твій план чіткий, подумав я. Адже мені було відомо, чого приїхав Йосі. Він мав заманити в пастку Софію і Губерта. І заманить, якщо ніхто не перешкодить йому. Але хтось повинен стати йому на заваді і негайно. І раптом я збагнув Рятуйте, це я мушу стати йому на заваді. Таки зараз. Хоч як мені не хочеться, я негайно мушу втрутитись. Як же мені почати? Що робить б'янка? Нарешті спитав я. Софія посмутніла. Б'янка не повернулася з Шепшинової долини. Відповіла вона. А ти щось знаєш про юнатана? Вона не хотіла більше говорити про б'янку. Але я довідався те, що мені було треба знати. Б'янка загинула. Тому Софія приїхала сюди з Йоссі. Нашого повідомлення вона не отримала. І Йоссі було цікаво, чи я знаю щось про Юнатана. Його часом не спіймали? спитав він. Ні, не спіймали, відповів я і люто глянув Йосьсі у вічі. Він тільки що врятував урвара з печери катли. Рожеві щоки Йоссі зблідли. Він не знав, що сказати. Зате Софія і Губерт зраділи. О, як вони зраділи. Софія знов обняла мене, а Губерт мовив Кращої новини ти б не міг нам принести. Вони почали розпитувати, як юнатанові пощастило визволити урвара. Проте Йоссі раптом заквапився. Послухаємо потім. Сказав він. Нам треба добратися до муру, поки ще не зовсім стемніло. Карле, сказала Софія, поїдемо на моєму коні. Ні, ви нікуди не поїдете з цим зрадником, відповів я і показав пальцем на Йоссі. Я думав, що він мене задушить. Він схопив мене за шию своїми ручиськами і засичав. Що ти верзеш? Ще одне слово, і тобі клямка. Софія звеліла йому відпустити мене, але й на мене була сердита Підло, Карле, називати когось зрадником, коли це неправда. Але ти ще надто малий і не розумієш, у чому звинувачуєш людину. А Губерт сміючись додав Я думав, що це я зрадник, що знаю надто багато і люблю білих коней. Чи як ти там написав на стіні. Правда, Карле, ти розкидаєшся з винуваченнями», – Суворо мовила Софія. Пора тобі скінчити з цим. Вибачте мене, Губерте», – сказав я. Ну, а тепер вибачся перед Йосці, мовила Софія. Я не вибачатимусь за те, що назвав зрадника зрадником, відповів я. Проте вони мені не повірили. Я вжахнувся, коли збагнув це. Вони хотіли їхати з Йоссі. їхати на свою загибель. І я нічого не міг вдіяти. Він заманює вас у пастку. крикнув я. Спитайте його про ведера і кадера, з якими він зустрічався весь час у горах. І спитайте, як він зрадив урвара. Йоссі знов хотів накинутись на мене. Але опанував себе. Ми поїдемо нарешті далі. Чи будемо слухати теревені цього брехуна? Він люто глянув на мене. А я тебе колись ще й любив. І я вас любив, відповів я. Я бачив, що під його люттю прихований страх. Тепер він справді квапився, бо хотів, щоб Софію спіймали, поки вона все зрозуміє бо йшлося вже про його власне життя. Яку полегкість він, мабуть, відчув, коли побачив, що Софія не хоче чути ніякої правди. Вона завжди довіряла Йоссі. А я спершу звинуватив одного, а тоді другого. Як вона могла повірити мені? Ходи, Карле, наказала вона, про це ми ще з тобою поговоримо потім. Не буде ніякого потім, коли ви поїдете з Йосі», – сказав я і заплакав. Нангіяла не мала права втратити Софію. А я стою і не можу її врятувати, бо вона не хоче, щоб її врятували. Ходи, Карле, чуєш? наполегливо сказала вона. Але тієї миті я щось згадав. «Йосі», – сказав я. Розстебніть сорочку і покажіть, що у вас на грудях. Тепер навіть Софія і Губерт помітили, що Йосі побілів і притис руку до грудей, неначе хотів щось захистити. Запала мовчанка. Потім Губерт озвався «Йосі, чуєш, що хлопець каже. Софія допитливо дивилася на Йоссі, але він не витримав її погляду і відвернувся. Нам ніколи, сказав він і кинувся до коня. Очі в Софії посуворішали. Не так уже й ніколи, мовила вона. Я наказую тобі Йоссі розтібни сорочку. На Йоссі страшно було дивитися. З переляку він тільки сопів, не знаючи, тікати йому чи залишатись. Софія підійшла до нього, але він відштовхнув її ліктем. Цього йому не слід було робити. Вона схопила його за полу сорочки і розпанахала її. І на грудях у нього ми побачили тавро катли. голову дракона. Що я трилася, мов рана. Софія зблідла ще дужче за Йосі. Зраднику, мовила вона, прокляття тобі і тому, що ти вчинив долинам нангіяли. Аж тепер Йосі заметушився. Він злісно вилаявся і кинувся до свого коня. Але Губерт переступив йому дорогу. Тоді Йосьці повернувся і почав гарячково шукати, як би ще втекти. І побачив човен. Він миттю скочив у нього, і не встигли Софія з Губертом добігти до берега, як течія віднесла його на чималу відстань. Йосці зловтішно зареготав і гукнув Я відплачу тобі, Софіє. Я тяжко покараю тебе, коли повернусь управителем вишневої долини. Дурню, подумав я, ти ніколи не вернешся до вишневої долини. Тобі дорога одна у водоспад карма. Йосі спробував веслувати, але сердитий вир підхопив човна і закрутив його, як тріску. Хвилі вирвали в нього весла. Потім налетіла одна, найбільша, засичала і перевернула його у воду. Тоді я заплакав, я хотів би врятувати Йоссі, дарма що він був зрадником, проте знав, що йому не було рятунку. Страшно і сумно було стояти у присмерку, дивитись на Йоссі і знати, що він серед того виру і тих хвиль. Зовсім самітний і безрадний. Ми ще раз побачили його на гребані хвилі. Тоді він знов занурився у воду і більше не з'являвся. Було вже майже темно. Прадавня річка забрала Йоссі і понесла його до водоспаду карма.